się na tym nerwowy. A ty wiesz, co się jesteś na wieliszka? Oj, dziękuję, co leci Mrs. Willy. Mrs. Willy? Сподіваюся, що вона там зможе спати нині. Ну що ви? А ваша сумка? Вона пішла вже. О, Джордже, а як ви дізналися, що я люблю квіти? О, Глен! О, Джордже! О, Глен! О, Джордже! О, Глен!